Всім привіт! Сьогодні я буду грати знову в Rain World, але тепер в мене є офіційна Steam-версія гри, і мені не потрібно робити свій переклад за допомогою Google-перекладача, бо тут є він в воркшопі, в майстерні, але переклад не повний, на відміну від мого. Але сподіваюся, якість буде краще. Сьогодні я почну нову кампанію за втіло, тому що я вже пройшов цю гру, але хочеться знову її пройти на відео. Коротше, усі вже це бачили, тому можна перейти до самої гри. У мене управління трошки інше, тому що я не можу терпіти грати на стрілочках. Як взагалі хтось грає на стрілочках? Коли я проходив Changed, це була єдина перешкода на моєму шляху, щоб швидко пройти цю гру. Але тут їх можна змінити. Так, я вже знімав цю гру своїм другом, який взагалі не вміє грати. І тоді я теж не дуже вмів грати. Але я просто хотів познімати цю гру, бо вона мені дуже подобається. Думаю, пройду гру десь за годин 4. Перший раз, коли я її пройшов за 9 годин, але це більше було, тому що я проходив її два рази, а точніше я перепроходив, коли я вбив одного з ітераторів, але це вже спойлери. Все, тут у нас базовий туторіал, зараз його пройти і все. І почнеться справжня гра. Я так розумію, всі мої настройки реміксу злетіли. Настоїть пару інших модів, але вони не дуже впливають на гру. Насправді Україна — це моя найменш любима локація. Хоча ні, Канава — це моя найменш любима локація. Бо я там нічого не знаю, не знаю, як там орієнтуватись в цій місцевості. Думаю, вбити цього. Ага. Щоб він не заважав мені. Але в нього є ще друг.
Я вже цього вбивати не буду. Скільки їх тут? Хтось з них точно повинен бути цією рослиною, яка вбиває. А взагалі я не знаю, куди я йду. Мені потрібно в промисловий комплекс, але у мене не вистачить карми, щоб туди дійти. Перший раз бачу це місце. Сподіваюсь, я йду куди треба. Ні, це масиво ферм. Ні, туди не треба. Все, я заблукав вже. Це ще перша частина мапи. Чому тут червоний? Червоний це типу самий сильний. Все, я знаю вже куди йти мені. Тепер я знаю повне місцеположення своє, куди мені йти. Але мені сильно не вистачає карми. Якась дивна енергія. Я не можу зрозуміти, це червоний чи хто? Звідки він тут? Моїх 5 годин в грі не вистачає, щоб дати експертну оцінку ситуації. Все заради карми. Цього повинно вже вистачати. Якийсь там четвертий чи третій. Тепер я можу йти в промисловий комплекс. Сподіваюсь. Якщо цей червоний звідси зникне якось, тому що я не знаю, якщо це справді червоний, який самий типу сильний в них. Outplayed.
Це піде на трейд. Тепер можна йти в промисловий комплекс. Як вийшло, я трошки перестарався з кармою. Але думати наперед це ніколи не було погано. А звідки я ж його вбив в цьому циклі? Я ж його вбив в цьому циклі, чому він... Як він возродився? Все, у нас 5-й рівень карми. Навіть і недовго в мене протримається. Так, тепер мені потрібно йти в затіну цитадель. Але не знаю, чи можна якось промислово комплексу на узбережжя потрапити, але мені потрібно чи на узбережжя, чи в затіну цитадель. Оскільки я не знаю, як потрапити на узбережжя через промисловий комплекс, я це зроблю через затіну цитадель. Якщо ви не знаєте, навіщо це затіну цитадель, що це дуже чудова локація. Яку ви побачите пізніше. Я не дуже добре мапу гри знаю, але я хоч як базово орієнтуюся в цій мапі. Я хочу вбити його, він ванхіт. Недовго 5-й рівень карми протримався в мене. Оце час відплати. Все. Вмер. Буду зараз підіймати репутацію. А. Уф. Так, щоб вони в мене не билися. Все, з цим ми потоваришувалися, я сподіваюся. Як же мені потім спину б'ють. Не буду ризикувати. Ну звідки тут білий? Ну це ж старт гри. А, я забув, це ж End World. Я не хочу вмирати.
Треба, щоб цей ушов. Вони зараз всі напружені через ящик. Як же я хочу в нього кинути камінь, щоб він впав і вмер від них. Що я зараз зробити можу? Такій пасті я ще не був. Вони ж б'ють мене, якщо я полізу туди. А, часу небагато. Прийдеться назад іти. Не вистачить часу, щоб повернутися. Щоб дійти до наступного. Бачу перлину знизу. Дві. Все. Я не знаю, що це був за цикл. Чого їх там багато. Що в них там за вечірка. Але я не закінчу це відео, доки не дійду до затіненої цитаделі. Чи як воно там називається? Google перекладач її переклав як затінену цитадель. Це канава. Все, ну, на цьому все. Наступне відео буде по наступним локаціям, по цій затійної цитаделі, про яку я постійно говорю. Потім буде 5 пепсі, чи як вам там, 5 гальок, а потім буде оце. Це 5 гальок. Коротше, потім буде яка дивиться на Луну. Дивляча на Луну. Воно так перекладається.
наступній серії. Я не хотів робити декілька серій, але мене піджимає час. Ця гра дуже довга. Все, всім пока.